Вийшла досить цікава стаття Financial Times і розповідають наступне, що Кремль наразі намагається посилити свій вплив у бідних країнах Африки, що фактично відкрити там, цитую, другий фронт для протиставлення Заходу. І найкраще Москві вдалося просунутися в регіоні Сахель. Це політично нестабільна смуга на півпустелі, що пролягає під Сахарою. У кількох країнах, які борються з джихадистськими повстаннями, перевороти встановили військові уряди, що вороже ставляться до Франції і при цьому відкрито симпатизують Москві. І одним із факторів успіху росіян на африканських країнах є погане ставлення, власне, до Франції та частини держперевороту. І є інформація від такого радника французького президента Самуеля Рамені, і він вважає, що на даний момент мета Москви, цитую його повідомлення з цієї статті, послабити Європу та відкрити фронт там, де Європа та Франція виглядають слабкими. І для досягнення цієї мети Росія використовує різноманітні інструменти, у тому числі операції проти повстанців ісламізму, продаж зброї і просування автократії. Ну, традиційні дії росіян в Африці, і особливо помітно вплив в Росії, де, зрозуміло, там, де має вплив Пригожин та ПВК «Вагнер». Це у Центральноафриканській Республіці, одній, як відомо, з найбідніших та найнестабільніших країн не лише на африканському континенті, а на цій невеликій земній кулі. І констатують французи, а також представники Financial Times, журналісти, що російська присутність включає до 1500 бійців ПВК «Вагнер», які контролюють на території цієї країни видобуток золота, та алмазів, і навіть є підприємство із виготовлення водки, як виявилося. Його також кришують вагнерівці. Окрім цього, РФ вирішило собі соціальною стабільністю зайнятися і фінансують соціальні проекти. Окрім того, що відбирають населення законні алмази, золото, і бачимо, і поставили на ріки виробництво водки. Так, росіяни оплатили, як виявилось, реставрацію собору в столиці Цар. І цей собор, який перейшов до Московського патріархату з Константинопольського. Почали створення шкільного класу для дітей-сиріт, де їх навчають російської мови. І тепер російська також стала обов'язковою мовою у місцевих університетах, тобто царських університетах. От в голову не вкладається. І міністр закордонних справ ЦАР Сільвії Байпотемон, її звати, наголосила, що помилки, допущені Францією у цій країні, зіграли, власне, на руку Росії. І за її словами, як тільки французькі війська вийшли з республіки, їхнє місце відразу посіли росіяни, а не самі росіяни, от класичні там військові, приналежність яких є до регулярних військ Міноборони Російської Федерації, зрозуміло, це бійці ПВК «Вагнер». І ці бійці ПВК «Вагнер», йдеться у статті, що вони охороняють президента Центральної Африканської Республіки, його звати Фостен Аканджа Туадеро, але наголошують, що це не насправді не охорона, а вони його тримають в заручниках просто. Контролюють кожен його крок, кожне його рішення. І, як відомо, ще раніше, вже не про ЦАР говоримо, у вересні відбувся військовий переворот у Буркіна-Фасо, і вже в січні новий уряд вимагав французькі війська залишити країну, а президент сусідньої Гани стверджував, що влада Буркіна-Фасо залучила також бійців «Вагнер» для боротьби з джихадистами. І оці от найманці сьогодні керують і фінансують, і кришують керівництво нове Буркіна-Фасо і контролюють цей уряд. Тобто так шматками, по шматках захоплює російська армія, російські війська собі африканські країни і намагаються там налагодити контроль не лише над політичною ситуацією, але, зрозуміло, в першу чергу контролювати надра. Чи це видобуток алмазів, чи золота, чи нафти, чи будь-чого іншого. Але це, до речі, дуже цікавий момент насправді, тому що допомагаючи їм побороти ворога, Росія перетворюється на державу в масштабах усього континенту. І от як так вийшло? Через терористів, тому що після поразки джихадистів в Сирії, в Іраку у 2017 році вони переключилися на африканський континент, і поки коаліційні сили заплющували на це очі, Росія дуже швидко туди вписалася, і прийшли вагнерівці, які стали, по суті, для африканців єдиними борцями за таку собі свободу. І оцей же президент ЦАР, про якого ти говорив, Туадера, він завдячує, наприклад, своїм виживанням вагнерівцям, тому що вони врятували його від держперевороту напередодні виборів у 2020 році. Якщо говорити за масштаби цієї небезпеки, то група експертів ООН у 2021 році дійшла висновку, що 95% золота, видобутого в ЦАР, було вивезено нелегально. А за даними Мінфіну США, російські компанії, які працюють в Судані, отримують прибутки від нелегального експорту золота, обсяги якого зросли
після вторгнення Росії до України. І поки журналісти кліпають смішні новини про те, що Лавров десь там в Зімбабве налагоює з ними дипломатичні зв'язки, вони насправді, російська дипломатія працює абсолютно на всіх фронтах і готує собі союзників, які будуть підтримувати її в будь-яких важливих геополітичних питаннях. І це вже не кажучи про шляхи для обходу санкцій і навіть допомогу зброєю. Тому що навіть якщо це африканський континент, він у нас в голові складається як не дуже там розвинений чи багатий, це не означає, що у них немає зброї, не означає, що в них немає важкої техніки, якою вони можуть люб'язно поділитися з росіянами.